Дорогі українці, шановні колеги, головним завданням економічної політики має бути реальне підвищення доходів громадян. Реальне – це значить, що зростання зарплати пенсій випереджає інфляцію, випереджає ріст цін. Тому надзвичайно правильне рішення – підняття мінімальної заробітної платні, яке домоглася команда Радикальної партії, до 3200 гривень. І ми наполягаємо на підвищенні мінімалки до 5000 гривень. Це правильний шлях розвитку економіки. Але з іншого боку, для того, щоб був потужний економічний ефект від таких рішень, нам треба розвивати власне виробництво. Інакше ці кошти просто вимиваються через імпорт і приносять абсолютно мінімальну користь для розвитку економіки. Для того, щоб підняти власне виробництво, треба припинити робити тим, чим займається сьогодні влада, імітує економічні реформи, в гонитві за зміною рейтингу Doing Business забувають про реальні умови ведення бізнесу. Пропозиції команди Радикальної партії якісно відрізняються. Промисловий пакет реформ. Перше – це зняття бар'єрів на вхід в економіку. Це модель безкоштовного приєднання до інженерних мереж. Електрика, газ, вода – всі види інженерних мереж. Так працює в Сполучених Штатах Америки, так працює в Ізраїлі. Інвестори і промисловці і так платять складову інвестиційну в тарифі. І це правильно. Не треба драти три шкури, бо ніхто не приходить, не будує заводи в Україні. Треба якісно змінити цю ситуацію. Прийняти законопроект 6671, який підписали представники всіх фракцій і групи парламенту без виключення. Друга – індустріальні парки. Це можливість залучити масштабні промислові інвестиції в Україну. Це вимога щодо мінімальної заробітної платні 11 тисяч гривень. Якщо хтось хоче створювати робочі місця з-за кордону в Україні і платити тут 3 чи 4 тисячі гривень, створюйте в себе, в своїх країнах з такою зарплатою. Мінімум 11 тисяч гривень зарплата в індустріальних парках. А в обмін на це держава запроваджує потужні інвестиційні стимули, так як це роблять Польща, Туреччина, Словаччина і інші країни. Третє – це стратегічна ініціатива, яка сьогодні буде, до речі, розглядатися на Комітеті економічної політики. Купуй українське, плати українцям. Це нова формула державних закупівель, за якою ті підприємства, які використовують українську сировину, енергію, працю українців, українські кредити, вони отримують перевагу на тендерах. Нам треба, щоб українські виробники вигравали конкуренцію на внутрішньому ринку в тому числі, бо інакше як ми збираємося вигравати за кордоном, якщо самі не купуємо промислову продукцію, яка дуже часто навіть краща, ніж європейська, вже не кажучи про інші характеристики. Комплексний підхід. Створити нарешті експортно-кредитне агентство, закон, про який ми з вами прийняли, щоб здешевити кредити. Оце є реальна підтримка українського виробника, реальний шлях підвищення доходів громадян в рази, а не на відсотки. Дякую. Запрошую до слова народного депутата.